Реєстрація МРЕВу Субарика. Два часа дня. Приїхав я в 9.05 ранку. В 9.20 мені дали бігунка, по якому можна піти написати заяву. Зараз у нас 2.01, мені вже видали номера. Я пройшов експерта, все проплатив. Ціна питання вийшла 760 гривень, ну менше як 30 доларів на сьогоднішній день. І жду паспорта, сказали мені ще хвилин 15. Тобто, ну майже як в Європі. Получилося. Ненароком 5 годин. Я тут підвіз. І для справедливості сказати, на півгодини я сам підсунув весь цей процес, запізнився своїм номерком. Зауважень мене до МРЕО в принципі нема. Це навіть не МРЕО, вже сервісний центр МВС. Тільки що дивіться, який інтересний момент. Там шлагбаум стоїть. Стоїть шлагбаум, він так відкривається, закривається. На табло видно номер. Номер – це клієнт. Ви коли реєструєтесь, вам дається номерок і видно, куди вам підійти. Банк, щоб пройти, треба пройти через калітку, на якій написано «по пропускам». Для звичної людини це, звісно, незрозумілий процес. По яким пропускам? Ви бачите, клієнт з чеком 68, підійдіть. От я жду свого 35-го. Жду чека. Мені віддадуть паспорт, я надіюсь, за 15 хвилин. Тобто, орієнтовно 5 годин вас займе реєстрація автомобіля. До речі, обіду в них тут чи немає. Я не звернув увагу, чи вони обідають, просто про це не кажуть, ви годину просто лишню чекаєте. Ну, одним словом, така цікава штука, але вдалося, слава Богу. Без всяких рішал це все зробити. Певно, рішала, скоро в нас підуть працювати на Кромберг & Шуберт. Я так догадуюся. Бо не буде їм що тут робити в тому МРЕО. Книжечку можна там взяти, почитати в тому МРЕО. Ну, одним словом, весело тут і цікаво. З камерою туди не ходив всередину, не хотів я нервувати людей, бо вони ж такі самі, як і я. Могли б не зрозуміти, кіпішувати почали. Не люблю. Я вже з камерами заходжу зазвичай з більшими, заходив раніше в МРЕО. У них там око дергалося, щоб швидше пройти весь той процес. Тут мені не прийшлося. Настаювати на прискоренні в законному руслі. Рішала, попросили ще 700 гривень, тут що пришити, але ти маєш прийти, дати 700 гривень, цілий день ждати, непонятно що. Одним словом, нема вже рішал на Солодському МРЕО. Єдиний недолік, що не можна зареєструватися через сайт в онлайні. Наша область, ще там три області в Україні, не дають такої можливості. Я надіюсь, що вже скоро таке і в нас буде. Наразі усього.